Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відвідав Авдіївку. Відомо, що ворог намагається оточити місто, веде активно штурмові дії, задіює велику кількість техніки. І це вже така друга активізація за останні 10 днів. Скажіть, будь ласка, яку ви бачите тактичну і політичну мету ворога, і чи є, скажімо так, ризики для нас серйозні на сьогоднішній день? Я не уповноважений давати політичні оцінки. Ми можемо говорити тільки про військову обстановку. Загалом лінії фронту, Авдіївка, зокрема, це одна з найбільш гарячих точок фронту, так сталося. Главком Збройних сил України Валерій Залужний особисто, як ми знаємо, він про це повідомив в своєму телеграм-каналі, відвідав позиції українських сил оборони в Авдіївці, проінспектував їх і переконався в тому, що противник не має і надалі жодних шансів захопити місто або оточити українські сили оборони на даному оперативно-тактичному театрі воєнних дій. Важливість Авдіївки є безперечною. З 2014 року противник після успішної контрнаступальної операції ЗСУ, коли були звільнені значна частина населених пунктів, він намагається захопити Авдіївку, і він активно штурмував її на початку повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року. Тоді противнику дещо вдалося підрізати фланги українських сил оборони на даному театрі воєнних дій, але в підсумку саме місто дуже надійно захищено. Там побудовані довготривалі інженерні конструкції, які будувалися якраз в період між укладенням мінських домовленостей і 24 лютого 2022 року. Тому, безперечно, жодних шансів оточити місто противника немає. Українські сили оборони надійно захищають і обороняють свої позиції. І спроба другого шторму міста закінчилась так само фатально для них, як і перша, яка розпочалася 10-14 жовтня цього року. От тому важливість Авдіївки для противника очевидна, вона занадто близько знаходиться до міста Донецька. Це ворота, по суті, в окупований Донецьк, і тому противник і надалі, очевидно, буде здійснювати спроби, попри шалені втрати в особовому складі і в техніці, буде надалі здійснювати спроби захоплення цього міста. Саме воно його не цікавить, вони здійснюють тактику тотального коврового знищення всього, що знаходиться на їхньому шляху. Тобто доля Авдіївки, яку вони для себе прописали, це перетворити її на Мар'їнку, Солидар і Бахмут. Тобто фактично місто за їхніми планами має бути знищено. От. Але на шляху цього стоять Збройні Сили України, які не дадуть противнику, безперечно, тут зробити. Я би говорив, що ми маємо розуміти ціну, яку платить щодня українська армія, українські Збройні Сили за те, що ми зберігаємо лінію фронту, за те, що ми зберігаємо нашу священну землю під нашим контролем. Там точаться важкі бої, але попри все це, контроль і ініціатива на полі бою знаходиться за українськими силами оборони. Тарасе, я уточню, якщо ви не проти. Скажіть, будь ласка, Авдіївка, в принципі, активізація, це бажання от хоч щось продемонструвати, якщо говорити так взагалі? Ну, знову ж таки, ви мене зараз просите більше про політичні оцінки. Для противника Авдіївка політичного значення немає, це не Бахмут. Знову ж таки, це чисто військова історія. Ще раз повторю, їм важливо відсунути нашу артилерію подалі від міста Донецька, тому що з Авдіївки ми контролюємо Донецьк і його околиці, причому і ствольної, і з реактивної артилерії. І захоплення Авдіївки в їхніх планах має виключно політичну мету. Вони не розкручують її так, як це було, наприклад, з Бахмутом, там, де справді грала, скажімо так, політична історія, і це лунало по всіх їхніх програмах пропагандистських, по їхніх ток-шоу. От місто Бахмут справді вони представляли як ледь там не захоплення Берліна. Ну, часто вони так називали такі паралелі. От, або там Сталінградом його називали, значить, ну, правда, зі свого боку, не з нашого. От в Авдіївці політичного контексту нема. Це виключно, ще раз повторю, політична історія. Але ми бачимо по тому, як політичні візги і істерики по їхніх Z-каналах, які ми відслідковуємо, показують справжність їхніх даремних зусиль
по захопленню цього міста, тобто крик і істерика, знищення десятків одиниць техніки, яке там сталося тільки останніми днями, показує, що у них зараз панує розпач і безлад. І зростають, в тому числі, дезертирські настрої активно. І не тільки на цьому напрямку, але й на Бахмутському, і на Куп'янському. От нещодавно перехоплення і полонені, які були взяті, засвідчили особливо, що у них дуже сильно зростає і далі демотивація. Зараз додався новий чинник. Чинник – це фінансові негаразди. Тобто, будемо говорити такою мовою, простою, кидалово відбувається. Тобто, російські військові підрозділи не виплачують регулярно навіть зарплату, бойові, військовослужбовцям Збройних сил РФ, через що падає і моральний дух, і зростає рівень дезертирства. І на Авдіївському напрямку ці втрати, вони будуть додаватись ще більше до подібних дезертирських настроїв. Путін вночі заїхав у штаб Ростові-на-Дону і передав привіт командирам. Герасимов доповів йому, що все йде за планом. Так, а який план тоді от наразі ворога стратегічний? Що стосується Путіна, ми насправді ніколи не знаємо, чи Путін дійсно відвідував той чи інший їхній опорний пункт чи центр управління військами. Чому? Тому що вони дуже часто видають відвідини Путіним або Шойгу якихось передових позицій, а потім Асінт аналітики або українська розвідка доводить, що все це відбулося насправді на території Росії. Найчастіше відбуваються відвідини Ростова, а вони видаються за те, що він приїхав кудись там на Запорізький напрямок, чи відвідав там передові позиції десь там на Донбасі. Тому ми не можемо достеменно говорити про те, що Путін чи його найближче оточення справді приїжджають на окуповані території, але мета, в принципі, очевидна. Вони намагаються підбадьорити якраз таки, скажімо так, розуміючи нинішню ситуацію, для них дуже важливо зараз війти в зиму, бодай, з якимись воєнними перемогами. Тому Путін повсякчас намагається цю історію стимулювати, не довіряючи, очевидно, своїм генералам і своїм військовим. Хоче це інспектувати і дивитися на власні очі. Зараз, якщо говорити про те, що може змінити ситуацію на полі бою, от, зокрема, появу атакамсів. Наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба говорить про те, що Сполучені Штати будуть постачати атакамси на постійній основі. Скажіть, будь ласка, ось поява цих ракет, що змінюється від цього? І чи очікуєте ви, що нам дадуть атакамси не тільки дальністю, так, 160 кілометрів, а й більшої дальності ракети ми будемо мати? Ну, в кожному разі ми не коментуємо постачання тих чи видів озброєнь до того моменту, коли вони не відбуваються офіційно. Ви знаєте, що після того, коли президент Зеленський і главком Валерій Залужний таки підтвердили офіційний факт використання атакамс в Україні, тепер ми вже можемо точно підтвердити, що завдяки саме атакам сталося ураження російської бойової авіації на аеродромах окупованого Луганська і Бердянська, де були знищені десятки одиниць техніки, серед яких мінімум було знищено 9 бойових ударних гелікоптерів противника, це Мі-24 і К-52. Це важлива складова, це, до речі, саме те авіаугруповання, яке перекривало критично важливий для них Мелітопольський напрямок. Атакамс, таке англійське слово, game changer, тобто вони є фактором зміни на полі бою. І це підтвердив сам російський диктатор Путін, коли він був в Пекіні, перебуваючи там, дав дуже такий нервовий коментар, мовляв, що Америка зробила помилку, передавши Україні ракеті атакамс. І от якщо ми вже були близькі до мирних переговорів, зараз про це треба забути. І, мовляв, заберіть свою зброю, заберіть всі ці атакамси, і тоді я вже готовий знову ж таки з вами розпочинати переговори. Це несподівана готовність Путіна до миру, пояснюється дуже легко. Вони бачать результати використання сучасного західного озброєння. Жодна з ракет атакамс, яка була запущена по російським позиціям, не була перехоплена. Вони мають унікальну, скажімо так, це технологічна розробка. Ми не коментуємо, якого типу ракети використовувалися, там медіа повідомляють різну інформацію, але ми будемо послуговуватись тільки офіційно. Факт залишається фактом, що жодна з тих ракет атакам, яка була запущена по російським позиціям, їхня система ППО перехоплена не була.